Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Військовий обов'язок, яке він має значення сьогодні та яким планується призов 2021 року? Запитаємо у гостей, які прийшли до нашої студії. Це хлопці, які багато чого вже пройшли у своєму житті, були на війні, сьогодні прийшли до нашої студії. Це заступник військового комісара Соборного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, капітан Олексій Міхеєнко і старший офіцер сектору комплектування Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки капітан Андрій Шульга. Дуже раді бачити вас у нашій студії. Дякую. Тож, яку роль для країни от з 2014 року відіграли військові комісаріати, а нині це територіальні центри комплектування та соціальної підтримки? І як проходила мобілізація тоді і зараз, чи можемо ми порівняти? Тож, будь ласка. Доброго дня. Добрий день. Тоді, в перші дні агресії з боку Російської Федерації, звертались добровольці до військових комісаріатів з приводу того, щоб захищати свою батьківщину. По-перше, це було що звірка облікових даних тих громадян, які зверталися до військкоматів, також проходження медичної комісії, оформлення документів. Якщо вони придатні, то вони направлялись до військових частин, які захищали кордони нашої країни. Якщо порівняти з тими часами, то тоді це було добровільно, також робота з підприємствами, виклик військовозобов'язаних на часткову мобілізацію та призов до лав Збройних сил та інших військових формувань. На теперішній час це добровільно. Тобто військовослужбовці та військовозобов'язані або призовники можуть піти на військову службу за контрактом. Так, добровільно. І якщо в цифрах, чи можемо ми зараз надати якісь цифри? Скільки було тоді, скільки зараз, і ось порівняти їх? Ну, тоді за 6 хвиль мобілізації в Соборному районі, тоді Жовтневому, було призвано біля 500 військовозобов'язаних та більше там, 30 одиниць техніки до лав Збройних сил та інших військових формувань. Зараз кількість військовослужбовців за контрактом, які виявляють бажання проходити військову службу, десь в Соборному районі центрі комплектування соціальної підтримки біля 60, від 60 до 100 чоловік. Так, тобто ну, це, різниця... Ну, то ж було більше, там 2 роки проходило, це за 2 роки було призвано по мобілізації. Так, з приводу тих змін, які відбулися, реформувань, всього, що сталося зараз військовокомандами, такими, якими були вони раніше, зараз можна сказати, що вони зовсім інші, це інша структура, трошки розкажіть про неї. Так, з 2018 року пройшло реформування військових комісаріатів в районі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Основні завдання, в принципі, вони такі і залишились. Це оборонно-мобілізаційна підготовка, призов на строкову військову службу та територіальна оборона. Але було введено відділення рекрутингу, яке займається зараз призовом на військову службу за контрактом. Ну, це вже можна запитати, мабуть, у вас, так? Так. З приводу взагалі того, як люди охоче йдуть до лав на військову службу, так? Чи вони хочуть це робити добровільно, чи, можливо, все ж таки обов'язок їх змушує йти, хочеш ти чи не хочеш. Ось перше питання таке до вас. Дякую за питання, Юлія. Ну, якщо розмежувати призов на строкову військову службу, а також військову службу за контрактом, то ми розуміємо, що призов – це обов'язково, да, для юнаків з 18 до 27 років, в яких немає ніяких противопоказань по здоров'ю, по морально-психологічному стану, ну і, звісно, відсутні судимості. Це зрозуміло. Якщо взяти військову службу за контрактом, то ми також знаємо, що всі зараз в такі скрутні часи з ковідом, да, дуже багато приватних підприємств позакривалось. І, як показав час, що військова служба дає не тільки нормальний, стабільний заробіток, да, а ще й не впливає ніяк на ті негаразди, які були з ковідом.
І люди все частіше приходять і хочуть служити, так? Так, хочуть звичайно. Бути військовими. Так. Як змінилося ставлення взагалі до і до військкоматів, і взагалі до служби? Чи можна зараз порівняти з тим, що було колись, і як зараз? І взагалі ті поняття, як дідовщина, наприклад, колись було таке, як зараз з цим? Зараз немає ніякої дідовщини. В жодного призовника або в солдата строкової служби не забирають ні мобільні телефони в військових частинах, нічого такого немає. Тому, якщо, наприклад, десь його там ображають призовника, то він дуже просто, дуже легко набирає гарячу лінію Міністерства оборони або Генерального штабу. І все, ага. Все дуже швидко вирішується, відразу приїздить комісія і всі ці питання закриваються. Але такого немає, тому що всі командири на своїх місцях контролюються, тому взагалі ніяк. Яких побоювань не повинно бути у строковика або в призовника. У батьків, мабуть, більше і побоювань. Батьків, так? Паче, так. Особливо в тих людей, які пройшли так. Ось так, таку школу, можна сказати, в лапках школа, але так. Все ж було. Зараз вже цього немає. Як проходить призов 2021? Чи готові і зараз військкомати, і ті люди, які готуються так стати солдатами? Що вони думають і чи доводилось вам спілкуватися з призовниками? Як вони готові? Звичайно, ми постійно спілкуємося з призовниками, тому що всі юнаки проходять приписку до призовних дільниць, да, і там ми вже з ними не тільки бачимо їхні фізичні, моральні показники, да, і придатність до Збройних сил України, до служби, а ми ще бачимо їхнє бажання служити в тих чи інших військах. Це вже відразу вирішується. Ну і саме головне, що змінена повністю структура зараз нашого призову, це вже більш наша робота обласного ТЦК. Якщо раніше ми направляли в навчальний центр всіх призовників, збирали велику команду, одну, дві, три, і направляли там по 200 чоловік за один раз, то зараз будемо направляти напряму в військові частини призовників і дуже маленькими командами, щоб додержувати цих норм і заходів недопущення коронавірусної інфекції. Угу. А взагалі, чи є випадки все ж такої інфекції? І зараз взагалі, мабуть, це місце, де, якщо вже потрапив цей вірус, то він буде дуже швидко розповсюджуватись. Чи є якісь відомості? Про ні, це от, трошки розкажіть. Да, дуже просто. Насправді, у нас призовники, вони проходять, здають тести як і в районному центрі комплектування, так і на обласному збірному пункті. І от за цей рік у нас не виявлено жодного такого випадку, тобто не допускаємо. Якщо навіть є якісь показники у призовника, там, який ще не пройшов районну призовну комісію, то звісно, що його нікуди ж не везуть і просто направляють в лікарню. А в військових частинах, якщо з'явився він, чи відомо вам про це? Якщо з'явився, наприклад, коронавірус десь, так, чи потім ізолюють, ну, напевно ж, ізолюють цього солдата, як потім швидко це все розповсюджується? Я не можу відповісти конкретно за якусь окрему частину, угу. Але ми знаємо, що, звісно, такі випадки є, і всіх, хто контактували, всіх на ізоляцію, і хлопця кладуть в госпіталь військовий і лікують. Так, ну, будемо сподіватися, що все буде добре, звичайно ж, так. Всі будуть здорові. Які страхи, ну, найперше, що турбує і призовника майбутнього, і батьків, що, чого вони найбільше бояться? Напевно, дуже часто задають питання батьки, як і призовники, чи буде направлятись призовник в зону ООС. Звісно, ні, категорично ні. Всі вони проходять службу в тилових частинах, в частинах забезпечення, ну, або в навчальному центрі Збройних сил. Це перше. Друге, те, що, звісно, всі думають, що їх змушують підписувати там контракти. Ні в якому разі, це все добровільно. Ну, і ще, звісно, як батьки завжди задають питання, як їх там харчують, одягають, одягають. Так, чи одягнені вони добре. А як зараз із цим? Це теж можна розповісти зараз, щоб не було потім питань у батьків потім. Ну, якщо коротко, всі зараз бачать і навчальні центри, і військові частини перейшли на каталогову форму харчування. Це, простими словами, фуршет. Тобто, вже нема такого, як раніше, строковику дали те, що дали, і все. Подобається, не подобається, їж. Зараз він може вибрати, що він хоче на перше, на друге, на третє. І це, напевно, дуже їм подобається, тому що більшість призовників, які, можливо, з якоїсь сел далеких, знаєте, з бідних родин, вони навіть вдома такого харчування не отримували. От ви так вмієте заохотити призовників, щоб вони до вас йшли. Насправді, це дуже добре, що зараз, нарешті,
врешті солдат має можливість нормально харчуватися, як без цього? Йому треба сили, здоров'я. З приводу здоров'я теж у батьків, мабуть, є побоювання, що здоров'я втрачається. І там за 2 роки ми вам віддали здорову дитину, а забираємо ось... можливо, з якимись хронічними захворюваннями. Чи може зараз бути це, чи як поставлена медицина? Медицина також на високому рівні. При кожній частині є медичні пункти, де постійно призовники проходять і профілактичні заходи, і взагалі от в кожному гарнізоні військовому є госпіталі військові, де не тільки призовнику можуть безкоштовно дати любу допомогу медичну, а й зрозуміло, що вони перед тим, як йдуть на військову службу, військово-лікарську комісію проходять, і точно так же по звільненню проходять військово-лікарську комісію. Немає в них нормальний графік служби. Призовник – це той військовослужбовець, який, от як написано в статуті, от точно так він і служить. Якщо брати військову службу за контрактом, звісно, що це, якщо в зоні ОС, можливо, якийсь ненормований робочий день, можливо, немає якихось гарних умов, да, там, коли в окопах хлопці сидять, то строковика це взагалі не стосується. Казарми з опаленням, з харчуванням, з гарячою водою, ну і таке інше. Так, казарми теж в належному стані зараз, відремонтовані. Це теж хвилює батьків багатьох і родичів. Чи в нормальному належному стані, чи не холодно взимку, наприклад? Взагалі не холодно. І казарми не тільки відремонтовані, а ще й збудовано дуже багато нових казарм. Да. І в нашому гарнізоні, Черкаському, Гордійському ми бачимо, і взагалі по всій Україні. Так, ну такі зміни, знаєте, просто радіє душа, коли чуєш, що насправді солдати нарешті виділяються кошти для того, щоб таки наша армія була, ну, можливо, поки що не взірцем, але хоча б на належному рівні. Так. А як ви думаєте, чого ще нам не вистачає? От найбільше. Ви знаєте, дуже складно сказати, чого нам не вистачає, але хотів би от від себе додати, що в жодній країні світу, да, немає такого, як у нас. Тобто у нас призовники, які працюють десь на підприємствах, ти йдеш на строкову службу, це твій обов'язок, але зараз особливий період, і за кожним призовником зберігається ще середній заробіток і робоче місце. Тобто ти призовник, ти отримуєш в армії відносно небагато, це там від 300 до 600 гривень. Але на підприємстві ти, можливо, працював і отримував 20 тисяч гривень. І ти от будеш отримувати ці кошти, будучи солдатом строкової служби. Угу. Тобто можна йти з підприємства, а чи охоче відпускають роботодавці на службу? Це вже, тоді в такому Олексій випадку. Скаже, ну, да. Так, будь ласка, Олексій. Звісно, не дуже охоче, але взагалі-то відпускають призовника, які предоставляють документи, йому надається, ну, витяги з наказів, коли їх вже призначили до військових частин, направляються на підприємство, і за призовником, а також за контрактниками військової служби за контрактом, залишається робоче місце та середня заробітна платня. Угу. А також вони отримують заробітну платню вже за військову службу за контрактом. Ось дивіться, от змінилась назва, так, територіальні центри комплектування та соцпідтримки. Тобто, що це означає? Чи можемо ми трошки розшифрувати для тих людей, які ще, можливо, не зовсім розуміють? Дивіться, зараз з'явилося, раніше прийом громадян здійснювався черговими військових комісаріатів, а зараз це єдине вікно. Тобто, з'явився ресепшн, де працівник Збройних сил України приймає громадян, які звертаються за певними питаннями. І він вже вносить в електронну базу кожного громадянина і направляє по тим питанням, які виникають, до різних віконець, де знаходяться працівники, і відповідають вже конкретно на конкретні питання. Тобто це або військовослужбовець, солдат-сержант, або це офіцери запасу, або це призовники. Uh-huh. І вони йдуть вже по напрямкам роботи. Так, ну, соцпідтримка ви ще можете додати, так, будь ласка. Так, якщо додати, то, звісно, що раніше були дуже невеликі штати в військових комісаріатах. І там не могли вже ми таку велику давати підтримку тим же ветеранам. Зараз ветеранів стало багато у нас, тому вони часто звертаються до нас за якимись оздоровчими питаннями, за соціальною підтримкою в плані, можливо, навіть якихось юридичних питань. Ми їм всім цим допомагаємо. У нас тепер є такі працівники в штаті,
штаті, або військові, або держслужбовці, які можуть не тільки проконсультувати, а ще й якусь необхідну довідку зробити, ну і таке інше. Тобто теж треба, щоб люди знали, що до вас можна звертатися. Так, так, це ті військовослужбовці, які вже пройшли службу, і вони зараз можуть бути на обліку у вас, так? Так. Ну, вони вже є на обліку, вони можуть вирішувати деякі свої питання, які їм потрібні. Да. Так, ну це дуже добре на сьогоднішній день. І ну ось так наостанок хочеться все ж почути від вас рекомендації і, можливо, ще підтримку призовників, щоб вони розуміли, ідуть на службу, вони виконують свій обов'язок, з ними нічого не станеться, вони будуть здоровішими, можливо, сильнішими, так? Так. Витривалішими. Ну, давайте з вас почнемо, так? А ви вже додасте. Добре. Дивіться, крім всього того, що перейшли ми на нову реформу, це також усвідомлює те, що громадяни більш свідомими стали і звертаються вже до районних територіальних центрів комплектування щодо оформлення своїх обліково-військових документів. Тобто не ви їх за шкірки тягнете, так? Так? А вони вже так, самі приходять, вони так? Вони потрібні для того, щоб працевлаштуватися на роботі, для вступу в навчальні заклади. А також, якщо вони змінюють місце мешкання, прописка, виписка з однієї місця мешкання в інше. А також постійно оновлюють свої облікові дані, зміна місця роботи, зміна місця мешкання та проходження періодичної військово-лікарської комісії. Так, ну, будь ласка. Ну, хочеться додати одне, що хай не бояться ні батьки призовників, ні взагалі військовозобов'язані військової служби, як строкової, так і за контрактом. Де ще можна молодому хлопцю або військовозобов'язаному громадянину, де ще можна дізнатися, що таке честь, мужність і відвага, як не в армії. Ну і бути, звісно, що всім забезпеченим на 100% за всіми стандартами НАТО і різних країн європейських. Тому бажаю всім не боятись, приходити в районні центри комплектування, отримувати консультацію, йти на службу, ну і бути, звісно, здоровим. Ну а ми вітаємо вас з вашим святом, так? Хочеться, щоб ви теж мали здоров'я більше, так, що це нікому зараз не завадить. Ну і, звичайно, щоб ваша служба теж проходила легко для вас, так, ну і, можливо, для тих людей, з якими ви співпрацюєте. Дуже будемо дякую. Чекати дуже ще дякую. Вас у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.